Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось модельку від нашого автоперому МАЗ-5334, паливозаправник. Ось така моделька, запакована в коробочці. Такий. Ззаду є фотографії тих моделей, які будуть випускатися ще цим виробником. Тут багато новинок я бачу. Деякі з них вже є в продажі. Саме давайте подивимося. Цей МАЗ був розроблений на шасі МАЗ-5335. Почали його виробляти в 1977 році. Особливості цієї моделі було те, що на шасі можна було встановлювати різні надбудови, конструкції та кузова для різних цілей. Досить популярною була модифікація з цистерною для перевезення рідкого палива та заправляння паливозаправник бензовоз. Виробляли ці мази до середини 90-х років. Вони були досить популярні, потужні. Ось таку модельку паливозаправника ми сьогодні подивимось. Зроблений досить гарно. Цистерна пластмасова, кабіна металева. З кабіни такого темного зеленого кольору, як військові мази були. Тут фари йдуть окремими детальками. Решітка радіатора. На кабіні окрема деталь, так гарно профарбована, пророблена. Дуже гарно імітує справжню решітку. На ній є повороти, видно, помаранчевим кольором, профарбовані. Тут є напис МАЗ. Щітки лобового скла окремими детальками. Зроблені досить так гарно. Такі делікатні, не такі, що часом є такі грубі, здорові. Такі якраз гарні. Дзеркала бокового огляду окремими детальками. Поворот на кабіні профарбований. Ручки вилиті разом з дверми. На вікнах всюди обводи чорною фарбою, що імітує ущільнювач скла. Кабіна всередині темна, вся чорна. Видно кермо, сидіння, але все чорного кольору. Диски, як завжди, пророблені досить гарно. Гума простенька. Ось за кабіною тут ящик є для інструменту. А з другого боку запасне колесо є. Ось. Цистерна, тут драбинки зроблені, вони окремі детальки йдуть. Ось тут кришка люку. Ось така цистерна. Ззаду тут відсік для насоса, є написи «Вогненебезпечно». Стопи окремі детальки. Зроблені з якоюсь помаранчевою пластику. Тут значок «Вогненебезпечно». Давайте знизу подивимося. Так, тут є напис англійськими буквами. МАЗ ТЗ 7,5, масштаб 1 до 40.
трьох Made in China. Так, глушник тут зроблений окремою деталькою. Вихід має наперед під кабіну, так як має бути в цистернах всіх. Гарно видно задній міст, кардан, балони там, ресори, гальмівні камери повітряні, коробка передач, картер двигуна, імітація. Ну, досить гарно зроблені, досить гарно все видно. Сподобався мені цей МАЗ, гарна кабіна в нього. Буде гарно дивитись на поличці. Давайте зараз його глянемо ближче. Сьогодні на огляді у нас був МАЗ 53-34 від виробника наш Автопром, паливозаправник. Дякую за увагу, до зустрічі.